Гелікоптери з керівництвом Генштабу та Міноборони і Верховним головнокомандувачем на борту здійснюють посадку на Гончарівському полігоні. Бійців, які чекають хто в окопах, хто в ялинках, попереджають – двохвилинна готовність до бою. Першими в атаку вступають інженерні підрозділи. Приходи ворожої артилерії – справа їхніх рук. На полігоні в Гончарівську стартують масштабні бригадні навчання. За легендою навчань, ворог порушує мінські домовленості, обстрілює передові позиції українських бійців з артилерії. Густий туман, який огортає полігон, максимально наближує обстановку до реальної бойової. Та й задачі тут, як на фронті. Найперше – викрити вогневі точки противника і знищити їх вогнем. Проводили імітацію артобстріла переднього краю, тобто зімітували порушення мінських домовленостей з боку противника. Згідно мінських домовленостей, ми не розпочинали першу атаку підрозділів противника. Ви бачили, що перед початком навчань було нанесено вогневе ураження нашим підрозділам. І після цього командирам бригади було прийнято рішення щодо виявлення розвідки, вскриття системи вогню противника, відповідне нанесення вогневого ураження, і за результатами якого проведена атака противника. На полігоні імітують лише напад противника, обстріли з артилерії та мінометів. Дії у відповідь – все як на реальному полі бою. З реальною технікою, озброєнням, снарядами. Більше дають боєприпасів, більше дають часу підготуватися, бо перед будь-якими навчаннями все одно потрібно готуватися. Більше уваги звертається саме на фахову підготовку військовослужбовців. Боєприпаси тут не економлять. Ці тренування передусім покликані загартувати молодих, тих, хто приєднався до бригади нещодавно. Таких як Юра, механік-водій БМП-2, який в армії четвертий місяць. На першому рубежі ми переходимо наступ, там на четвертому, четверта вишка, займаємо оборону і там вже будемо стояти. Перш за все, це підготовка особового складу тих людей, які ще не проходили бойові вишки в зоні бойових дій. Для них почути постріли, побачити, як розриваються снаряди, адже в нас діє імітація в бойових порядках, де імітація артилерійського обстрілу з боку противника. Хлопці розуміють, що таке техніка, як стріляє танк, як стріляє користуватися зброєю, як може діяти противник. Тобто тут іде як і фахова підготовка військовослужбовців, так і морально-психологічна готовність до майбутніх бойових дій. Тому не лише я вважаю, а й інші військовослужбовці вважають, що такі заходи повинні проводитися з особовим складом різних частин та підрозділів ЗСУ. Та й досвідченим бійцям такі навчання не завадять, особливо в умовах воєнного стану. В зв'язку з введенням правового режиму воєнний став, частини і підрозділи Збройних сил приводяться в вищий ступені бойової готовності. В зв'язку з скороченням термінів підготовки частин визначені до 2 тижнів, тобто суттєво скорочені. Але бойовий досвід, який отримав особовий склад бригади під час боїв, ця бригада, в частності, воює з 2014 року. Бойовий досвід отримав під час АТО, під час виконання завдань операції об'єднаних сил. Підготовка, дуже добра підготовка штабів, дозволяє підрозділам бригади підготуватись до виконання завдань в найкоротші терміни. Навчання завжди потрібне не тільки молодим, і старим. Бойову підготовку треба, щоб підтримувати. Так, як бачите, зараз час непростий. Всі повинні знати бойову машину, стріляти влучно, щоб захистити цільність і суверенність держави. Головний сержант взводу пороху понюхав не лише на навчаннях. Володимир у бригаді з 2015-го. За цей час, згадує, у місяці, коли були не на передовій, тренувались на полігонах. Подібні масштабні навчання бригада проходить щороку. Тренування калібром поменше, взводні, ротні, батальйоні Володя вже й не рахує. У 15-му ми були на Ложному, в 16-му тут вже були. Ну, да. Ні, в 16-му на Ложному ми були, 17-му тут і 18-му
знову в Гончарівську. Мистецтву війни навчали Володю і інструктори країн НАТО, які вже не перший рік готують українських військових. І самі ж навчаються у них. Ця наука, каже головний сержант, запам'яталася йому найбільше. В 17-му році цей репінтренінг з членами НАТО ми були. Оце, в Старичах ми там були. Отам, да, навчилися ми багато чого. Зранку до обіда йде теорія, а після обіда вже практика. Воно швидше запам'ятається. І багато чого нового, що я навіть такого не знав. Сьогодні вони на полігоні. Партнери з країн НАТО, які допомагають Україні зброєю та інструкторами. За вміннями бійців 30-ї бригади спостерігає командування сухопутних військ, Збройних сил Канади та Сполучених Штатів Америки. Ну, на війну не думали, що йдемо, просто оборону тримати. Прийшли на Крим, другий батальйон виїхав перший, созванювались зі знайомими, вони сказали, що там війна настояща. Почали вже тоді готувати. У 24-річного Ярослава бойового досвіду без малого 5 років. На російсько-українській війні він з перших днів. Пройшов усе пекло 14-го, коли 30-ту бригаду, як одну з найбільш боєздатних, відправили на схід звільняти окуповані міста. У ті дні, згадує юнак, реальний, а не умовний ворог був на відстані пострілу, а іноді і ближче, як от у Степанівці, за 10 кілометрів від кордону з Росією. Всюди був ворог, були інтенсивні бої, це 14-й рік, це було щось чимось. Кожен день, кожну ніч перестрілки, артобстріли, стрілкотня і так далі. Тобто стички з ворогом були постійні. Коли розпочалася зачистка села, і, звичайно, на першому перехресті нас зустрів танк. І там вже нас чекав танк. Потім так, да. Я потім спілкувався з місцевими, і один місцевий мені говорив, що там нас вже чекало 6 танків. Російські танки знищили, село відбили. Ненадовго. Артилерія ворога, гради з території Росії поливали населений пункт та українських військових щодня, практично зрівнявши село із землею. Там полягло чимало бійців тридцятки. Але завдання – розчистити вихід для військовослужбовців трьох бригад, заблокованих ворогом на кордоні з Росією, армійці спільно з 95-ю бригадою виконали. І надалі пішли на Дмитровку, потім з Дмитровки вернулися опять знову на Степанівку, з Степанівки пішли на Марінівку, з Марінівки знову вернулися на Степанівку і далі пішли на Мусинськ. Я був в Косово, ми приїхали, нам дали 5 днів, і зразу перекинули нас на Широкий Іван, і після того там було злагодження, і після того з другим батальйоном я, ну, поїхали якби, на Донбас. І так почалася війна. Нині головний сержант, а тоді навідник-оператор БМП-2 Микола влітку 14-го допомагав побратимам з 24-ї бригади відвоювати стратегічно важливу висоту Сармат біля Георгіївки, населеного пункту поблизу Луганська. Тоді армійці вперше зустрілися з тими, кого не було на Донбасі. Висоту утримувала Псковська десантна дивізія, бійці якої, тікаючи, покинули на полі бою бронемашини та вбитих. У них українські бійці знайшли посвідчення військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Звісно, що не сепаратисти. Вже побачили машини їхні. Нашому батальйону була поставлена задача, там поїхала туди 4-та рота відбивати цю висоту, ну, з приданими підрозділами. Тобто мене там якби підбили, БМП вийшла з ладу, ну, якби так. Під вечір вже, ну, ми ту висоту взяли під контроль. У ті дні, згадує Микола, він міг за півдоби вистріляти боєкомплект, а це 500 снарядів. Особливо важкі бої були за Металіст, населений пункт в околицях Луганська. Біля Металіста штурмували там час. Якби теж вона ізначально була нашою частю. Коли зачищали, я, ну, дуже багато використав боєприпасів. Тоді, у 2014-му, Микола став універсальним солдатом. За потреби міг замінити будь-кого з екіпажу бойової машини. І механіка-водія, і командира. В ті роки, каже, всі змушені були бути такими. Бойова обстановка могла змінитися за секунди. І щоб залишитися живим, потрібно було вміти все. На полі бою полігонів Гончарівську, попри мінус 15, стає все спекотніше. Ворог пробує наступати важкою броньованою технікою. У бій вступають рапіри, 100-міліметрові протитанкові гармати. Зброя, яку 30-та бригада активно застосовувала у перші роки війни. До
До знищення ворожої техніки готуються і оператори «Стугни-П» – протитанкового ракетного комплексу українського виробництва. Комплекс напівавтоматичний із системою наведення по лазерному променю. Керована ракета калібром 130 мм здатна вражати ціль на відстані до 5 кілометрів. Сьогоднішня відстань до цілі трішки менша – 3600 метрів. Як повідомить згодом керівництво сухопутних військ, військовослужбовці із поставленим завданням впоралися. «Стугну-П» в реальній російсько-українській війні використовували кіборги при обороні Донецького аеропорту. Луганське литовище теж захищали за допомогою цих протитанкових ракетних комплексів. Але тоді ця зброя була лише в окремих підрозділах окремих бригад. Нині «тридцятка» має і «Стугни», і «Корсари». Останніми роками бригада постійно отримує нову техніку та озброєння. Вже більш модернізовані за ті БМП-2, навіть, які в нас були до війни. І також надійшли протитанкові ракетні комплекси, це і «Стугна», і «Корсар». І також самохідні артилерійські установки, було вручення самохідних артилерійських установок на День Незалежності. В 2014 році не було такого, щоб видавали, там кожен рік щось давали, такого не було. А тут дуже велика різниця, в батальйоні крази нові утримуємо. Все, «Стугни», «Корсари» так само, все, кожен рік отримує. Завжди хочеться чогось більшого, знаєте. Завжди хочеться модернізованого, більшого, бо ми воююча країна, воююча бригада, і ми хочемо, щоб показувати не лише гарні результати на навчаннях, а й гарні результати під час бою, звільняючи наші території. «Корсар» – легкий переносний протитанковий ракетний комплекс Збройні сили України прийняли на озброєння пізніше, ніж «Стугну» – у 2017-му. Цей комплекс має таке ж наведення на ціль по лазерному променю, керовану ракету, але меншого калібру. «Корсари» легші. Ракету можна вистрелити з плеча, а її потужності достатньо, щоб знищити будь-яку бронетехніку. Керованість ракети забезпечує до 100% ураження цілі. У листопаді розробники ПТРК Державне конструкторське бюро «Луч» представили модифікацію пускової установки з тепловізійною камерою грецького виробництва. Вона дозволяє ефективно розпізнавати та виражати ціль на відстані 2,5 км в день та 1,7 км вночі. На підкріплення піхоті, що засіла в окопах, спішать екіпажі бойових машин, танків та БМП-2. Їх підкидає на ямах полігону, але швидкості водії не збавляють. У них наказ – дістатися на визначений рубіж та придавити ворога вогнем. Оператори-навідники відкривають прицільний вогонь з 30-мм гармати. По полю то там, то тут мерехтять трасуючі снаряди. Так навідники коректують вогонь по противнику. З оборони бійці тридцятки переходять у широкомасштабний наступ. Важка броньована техніка зупиняється лише для того, щоб відкрити вогонь і гнати противника далі. З лісу виїжджає «Тунгуска» – потужний зенітний ракетно-гарматний комплекс, покликаний захистити небо над полем бою. Але армійську авіацію в сьогоднішніх навчаннях не задіюють. Надто густий туман накриває полігон. Ворожий удар на себе приймають екіпажі танків та БМП. Одну машину підбивають. На поле бою терміново виїжджає МТЛБ – легкий броньований багатосільовий транспортер-тягач та автівка швидкої допомоги. Під завісою диму підбитий броньовик транспортують у тил. Медики оперативно вивозять з передової умовно поранених. Є наказ, определенне шифрування, і ми видвигаємося на лінію бою. От, утримає піхота лінію вогню, ми під'їжджаємо дальною технікою, евакуюємо бійця і видвигаємося в зону дислокації, там, де нас очікує гелікоптер, і передаємо їм
знати, звідки він направляється до госпіталю. У них, медичного підрозділу 30-ї бригади, є хвилина дві після отримання наказу про евакуацію, щоб стрибнути в авто і висунутися на передову. Скільки часу діставатимуться до пораненого, залежить від дороги, дистанції, інтенсивності бою та автівки. У 14-му, згадує Руслан, поранених вивозили переважно на таблетках, старих розбитих УАЗах. Щось сучасніше медикам тоді діставали лише волонтери. Дуже нам допомогли волонтери. Дуже багато. Все просто словами не передати. На сьогоднішній день техніка вся в нас на мазі. В любу секунду команда побачите під час ведення імітації бою. У 14-му Руслан у бригаді служив піхотинцем. Про ті часи жорстоких боїв та втрат він, як і багато хто з військових, згадувати не любить. Це дуже тяжко. Дуже тяжко. Тримаємо лінію вогня, стараємося, щоб нікому не пошкодити і так далі. Але саму суть бою розказати дуже тяжко. У 2015-му, коли у чоловіка народилася донька, на 2 роки покинув бригаду. Щойно маля пішло у дитсадок, Руслан, попри протести дружини, повернувся в армію і на війну. Вже як парамедик. Втрати 14-го підштовхнули до цього. Різні задачі бувають, але перевірся, скажімо так, що треба спасати людей. Тримати вогонь, як то вміємо вже з 14-го року, слава Богу. Треба приймати другі навики. В Мар'їнці, де 30-ка тримала оборону у 17-18 роках, з передової, згадує, вивозив лише 300-х поранених. І додає, на щастя. Будь-які навчання та тренування Руслан вітає. Вони, каже, дозволяють підрозділам діяти на полі бою як єдиний організм. А без цього на війні ніяк. Для того є бойове злагодження, для того, щоб ми друг друга чувствували, дихали друг другу. Тобі ж там не треба між собою якісь команди подавати, якщо працюєш, допустимо, там определеним невеликим підрозділом. Просто по поглядам розуміємо, де що вже робити. Більшинство опитних бійців, ті, які були з 14 року і так далі, продовжують там служити. Я вам хочу сказати, що по поглядам понімають всі друг друга. Якщо навіть хтось не розуміє, кивнув, типу, щось не поняв, то є для цього наш жест. Жести определені, які дають поняти людині, про що, що від тебе треба. Як президент і як Верховний Головнокомандувач, я хочу висловити вам щиру подяку за блискуче виконання завдань під час бойового злагодження і навчань. І те, що ми побачили сьогодні під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність, високий бойовий вишкіл нової української армії. Це те, чого ми досягли за останні 4,5 роки, і те, як ми готові зустрічати ворога. Верховний головнокомандувач побаченим задоволений. Перший етап навчань бійці 30-ки відпрацювали як швейцарський годинник. Чітко, точно, без запізнень та збоїв. Що важливо в умовах воєнного стану та урізаних термінів тренувань. Відповідно до заходів воєнного стану, мною було прийнято рішення скоротити період бойового злагодження. Бойовий досвід, який отримав особовий склад бригади під час боїв, ця бригада в частності воює з 14-го року. Бойовий досвід отримав під час АТО, під час виконання завдань операції об'єднаних сил, підготовка, дуже добра підготовка штабів дозволяє підрозділам бригади підготуватись до виконання завдань в найкоротші терміни. Вітають бійців 30-ки і почесні гості командування сухопутних військ Збройних сил Канади та США. Хоча про вміння українців вони наслухані від своїх інструкторів, які працюють з бійцями. Канада стоїть пліч-опліч з Україною. Наші Збройні сили пишаються, що мають можливість працювати з вами, що можуть відшліфовувати ваші навички. І багато чому навчитись у вас. Дякую вам за вашу відвагу, професіоналізм та відданість. Дисципліна та професійні навички – те, чого ви навчилися. Ваша майстерність є просто надзвичайними. Мені дуже приємно сьогодні бачити, як змінюються ваші військові. Вище командування полетіло, навчання продовжилось. На підмогу побратимам, які погнали противника в тил, поспішили підрозділи другого ешелону. Відкинувши ворога з передової, бійці 30-ки розгорнули масштабний контрнаступ. Далі у них ще ціла доба напружених тренувань, де будуть відпрацьовані і оборона в оточенні, і захист відвойованих рубежів. Навчання триває, згідно наших нормативних документів, до 5 діб.
В зв'язку з скороченого терміну 3 доби – це друга доба навчань. Під час проведення бригадних тактичних навчань будуть відпрацьовані питання бій в оточенні, вихід з оточення, оборона захваченого рубежу, подолання водної перешкоди, ну і відповідно здійснення тактичних епізодів.